Разом з цим молодим чоловіком ми створили пісню. Написали на своїй сторінці відомі українські співачки, сестри-близнючки Анна і Марія Опанасюк. Це Михайло Золотніков із міста Сміла. Йому лише 10 років. Він написав красиві вірші про Різдво. Саме їх співачки обрали із сотні інших та поклали на музику. І так народилася пісня. Для Михайла солістки гурту Анна Марія влаштували сюрприз. Звати цього малого і прекрасного чоловіка Михайла Золотнікова, який приходив до нас зі Сміли, йому 10 рочків. Привіт, скажи щось в мікрофон. Добрий день. Привіт. А ще двоє прекрасних дівчаток. Анна Марія в студії нашого радіо. Привіт, красуні. Привіт. Значить так, наше радіо вкотре підтримує проект Christmas Dream, Різдвяна мрія. І сьогодні реально прийшов до нас до студії Міша. Він написав крутий вірш «Білий сніг», правильно, Міш? Так. «Білий сніг» написав, і Міша думає, що він зараз би мав його розказувати в ефірі. Але ми тебе не просимо розказувати то в ефірі, тому що ми маємо для тебе невеликий сюрприз, реально про який Михайло досі не знає. Я тобі зараз розказую. І зараз тебе чує вся Україна, що оці двоє прекрасні дівчата, дует Анна Марія, взяли твій вірш і заспівали, і зробили круту пісню з нього. Прикинь? Дівчата, подивіться. Він не знав про це. Подивіться на вираз обличчя цього чоловіка. Дякую вам, дякую, що ви зробили цю мрію маленького прекрасного чоловічка. Михайло Золотніков у нашій студії. Міш, тобі давай п'ятюху. І зараз ми всі разом слухаємо твою пісню, вся Україна слухає. Відбувалося у рамках проекту «Різдвяна мрія». Цей масштабний культурний проект розпочато в Україні. 100 дітей з різних куточків нашої країни писали вірші про Різдво. Відомі композитори та артисти написали на них музику. Всього обрано 10 композицій. Тепер і пісня Михайла Золотнікова разом з гуртом «Анна Марія» бере участь у конкурсі на кращу різдвяну пісню. Також в проекті можна буде почути пісні від Злати Огневич, Віталія Козловського, Анни Трінчер, Світлани Тарабарової, Mountain Breeze та інших класних артистів. Тож вболіваємо за юного смілянського поета Михайла Золотнікова та гурт «Анна Марія».